Не можемо ніяк закінчити наш проект. Це Ніва, хто пам'ятає, слідкує за каналом, на яку ми встановлюємо дизельний моторяк. Давай його положимо. От, двигун стоїть, все, осталось там поддон переробити, бо достає до цієї гойки, до моста і тягу. І та людина, яка робила, забрали на ЗСУ його. Вже місяця два тут і не можемо знайти по місцю, хто може закінчити. Нашли ми в Василькові людину, яка теж таким ділом займалась, і саме з цим мотором. От, і нам треба евакуатор, хто може допомогти подешевше. Якусь солярку, пару рублів ми кинемо. Знаходиться машина в Гайсері. Треба доставити на Васильків. Так, хто може допомогти з евакуатором? Може, у кого лафет є? От такі діла. Треба доставити цей апарат, швидко його закінчити і хай собі допомагає нашим захисникам.